Цієї суботи кіберспортивний клуб «Арена», що у Тернівському районі, реалізував мрію шанувальників інтерактивних розваг. Кривий Ріг відкрив двері для кіберспортсменів з усієї країни. Локальний, як це і планувалось, чемпіонат з дисципліни «Дота 2» став дуже очікуваною подією. Більше 70 молодих стратегів зійшлися в бою на піксельному полі. Для організаторів ця подія – результат ретельного планування. Діляться, реакцію гравців на подію сприймають як подарунок. Мы увидели, что в нашем городе очень много талантливой молодежи, которая ищет, пытается, стремится, растет. Киберспорт помогает развивать стратегию, мышление, кинестетические навыки. Поэтому мы за развитие нашей молодежи. Есть пытливые, есть интересные ребята, которые в дальнейшем могут стать тим двигателем нашої країни, які допоможуть і нашому місту заявити про себе. Щоб об'єднати навколо себе талановиту молодь і ентузіастів IT, новітнього харду і ліцензійного софту не вистачить. Кіберспортсмени, кажуть ініціатори змагань, люди примхливі. Їхня жага змін і постійного руху потребує виходу. І це вже другий чемпіонат, що проходить у стінах клубу. В планах організаторів щонайменше створення Федерації кіберспорту у Кривому Розі. Від цього, діляться, виграє в першу чергу місто. Кіберспорт у світовій практиці – це серйозний бізнес, а Кривий Ріг має все, чого потребує сучасний ігровий майданчик. С 2001 года по 2010 год индустрия выросла в 30 раз ровно. То есть масштабы ее, призовые фонды турниров. Так же самое с 2010 года по 2020, она еще выросла в 20 раз. Мы планируем расширяться по городу, мы планируем продвигать эту индустрию. Это полноценный вид спорта. Он ничем сейчас не отличается. В 2024 году, скорее всего, уже будет олимпийским видом спорта. Гравці не відстають у прогресивності поглядів. Окрім перемоги, мають на меті змінити імідж кіберспорту в країні. Кажуть, чим швидше українська спільнота зверне увагу на молодий і перспективний бізнес, тим суттєвіше зміниться і сама країна. Я займаюся ще також тайським боксом, їздимо по соревнованням, багато соревновань переїздили, є що порівняти. Этот спорт, он виділяється тим, що здесь как бы більше треба думати. Кіберспорт зараз повністю обходить тайський бокс. Турнір, обіцяють організатори, не останній. Попереду нові гравці, нові дисципліни. І все та ж ідея – інтелектуальний спорт у маси. Антон Глущенко, Микита Шевченко. Цей день.